Понад сотні представників дільничних виборчих комісій ночували, харчувалися у приміщенні Запорізької міської ради, де розташована територіальна виборча комісія. Ми були 250-ї в черзі. У черзі. І ось з 3-ї години дня, вчорашнього дня, ми знаходимося у черзі. І досі. Спочатку всі були тут, на дворі у черзі, ніхто не заходив. Потім приїхали автобуси, для нас поставили лавочки. Після того, як представники ЗМІ приїхали. Потім нам вже дозволили увійти в будівлю. І от я вже тут сижу з 6-ї чи з 7-ї вечора в цій будівлі. Запустили всередину, там було дуже багато народу, але пресу туди не пускали нічого. Далі, що творилося? Значить, ми от всю ніч ми провели тут, виходить. Зараз мало що внизу повно народу, але потім там чергові стоять і піднімають на 3-й поверх. Виходять люди тільки виходять. От уявіть, на сьогоднішній день 3-я доба пішла, а вийшли тільки 160-й номер. У мене 254-й номер. Коли наша комісія зайде? Їду купували в магазині, пили воду. Їжу купували в магазинах, пили воду, те, що самі купували. Ходили в кафе, пили чай. За моїми розрахунками, комісія приймає в середньому 6 людей за годину. От порахуйте, я потраплю туди десь приблизно годин через 13. Враховуючи те, що я вчора о 2-й годині приїхав, ми постояли, здали папери, а потім нам видали такий номерок. І ми за цим номерком 256. І от я порахував, я тут буду змушений знаходитися близько доби. На тривале очікування та неналежні умови для цього члени дільничних комісій скаржилися спостерігачам від громадської мережі «Опора». Її представники спостерігали виклики швидкої членам дільничних комісій. Про це написали на своїй сторінці у соцмережі Facebook та виклали відео, як близько 3-ї ночі спілкувалися представники комісії. Скажіть, будь ласка, комісія хоч деякий час сиділа, нічого не робила? Ні. Які можуть бути питання? Спустіться і об'ясніть. Ніхто нікого об'ясняти не буде, тому що ми пригласили сотрудників МВД, що вас видали. А того, що здесь комісія, то вам не положено сейчас. Почему мне сейчас не положено? Безперервно працюємо, приймаємо. В чем сложность? Два протокола. Сколько сейчас вышло комиссии на доработку? Не спросили? 50 цифрок сложить. Это 8 протоколов. Об'ясніть тоді, пожалуйста, нам причину задержки. Одна з причин затримок представників дільничних комісій відправляють для уточнення даних та виправлення помилок у документах. Поспілкуватися з журналістами представники міської територіальної виборчої комісії не можуть, адже постійно зайняті прийомом дільничних комісій. Про це Суспільному повідомили у прес-службі Запорізької міськради. Герман Дубінін, Геннадій Корчененко. Новини на Суспільному. Запоріжжя.